Традиційний різдвяний фестиваль «Коляда на майзлях» вже в 11-те відбувається в Івано-Франківську. Щоправда, цього року він розпочався із панахиди. Усі учасники вшанували загиблих в авіакатастрофі, яка трапилась в Ірані. Тож, що чекає на прикарпатців та гостей краю впродовж 5 днів, знає наша Юлія Токарук. Десятки колективів, 5 країн та 2 континенти – Євразія і Північна Америка. Така програма фестивалю «Коляда на майзлях» у 2020-му. Ми очікуємо близько 30 колективів з-за кордону, зокрема з Канади, також з Румунії, з Мадриду, з Іспанії, з Польщі і також ряд дуже цікавих колективів з нашої України. Хоч ми готувалися, вже за собою є досвід, але все одно хвилюємося, все одно ми хочемо вразити наших слухачів і наших глядачів в Україні, навіть за кордоном. Прикарпатці та всі гості міста впродовж кількох днів матимуть можливість послухати коляду рідною та іншими мовами. Однак, кажуть учасники, українська коляда таки найкраща. Коляда, ну це своєрідна молитва. Коляда – це наш духовний код українців. Ніхто не має таких колядок, як ми. Багатоманітних, цікавих, змістовних, які наповнюють наші серця любов'ю до людей, до Бога і вселяють надію на все найкраще. Благословив фестиваль владика Володимир Війтишин. І нехай всемилостивий Господь благословить цей святий міжнародний фестиваль Коляди. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і прибуде завжди з вами. Амінь. Вісімдесятип'ятирічна Антоніна Михайлівна каже, нині українці щасливі від того, що мають можливість колядувати та підтримувати традиції пращурів. У її дитинстві такої нагоди не було. Дитинство було тяжке в нас тоді, тяжке. Не можна було я ні до школи йти, ні колядувати, не можна. Тяжке було. Але ми ходили по підвікна, колядували. Колядуватимуть на майзлях впродовж 5 днів.